Ужгород розквітає. Незабаром місто вкриється рожевим цвітом. Попри холодну погоду, японська вишня зацвіте трішки пізніше, ніж зазвичай. Проте туризмознавці прогнозують, що вже через тиждень Ужгород зустрічатиме перших туристів. Уже квітнуть магнолії, вишні та білі сакури. А от японська вишня тільки набирає обертів. Щодня у краї проводять заміри бруньок рожевого дерева. В основному це орієнтуємося на метеорологічні дані. Заміри бруньок – це вже більше такий суб'єктивний показник. Так, дійсно, період цвітіння очікується спочатку в Мукачеві, як не дивно. Там вже цвіте їх знаменита шалена сакура, вже гості надсилали фотографії з цієї сакури, а Ужгород трошечки пізніше, але все одно прогнозуємо, що першотравневі свята – це якраз буде пік цвітіння. Закарпатці з нетерпінням чекають на цвітіння сакур. А от щодо візиту туристів – не впевнені, чи у період пандемії вони будуть. Дуже багато є у нас знайомих і друзів в інших містах, які теж прагнуть дуже побачити ту красу, яка в нас є. У мене в самої вдома сакури, та я любуюся своїми. Коли зацвіте сакура, то така краса, як десь як в раю заходиш, що привіз дівчоп, і так до центру, то все сакури. Екскурсоводи зазначають, туристи навесні починають досліджувати Закарпаття з долини нарцисів. Після Хущини приїжджають до Ужгорода та Мукачева, аби помилуватись рожевим цвітом квітів. Минулого року пандемія внесла жорсткі корективи, адже тоді Закарпаття перебувало у повному локдауні. Цей рік рішуче позитивніше, ніж попередній, і сподіваємося, що наступний вже повертаємося до карантинних показників. Наплив буде значно менше, ніж в докарантинні часи. В основному орієнтуємося на сімейного туриста, які будуть подорожувати власним авто. Організовані групи поки по цим обмеженням, це до 20 осіб, тому дотримуємося всіх протикарантинних заходів, звісно ж, екскурсії в масках. Наразі Закарпаття знаходиться у жовтій зоні, і це дає зелене світло усім туристам. Та не варто забувати, що ми живемо у період пандемії, і наплив гостей може зіпсувати епідеміологічну картину краю. Коли в нас почне квітнути долина нарцисів, коли будуть пасхальні свята, вихідні на майські свята, ми розуміємо, як багато до нас приїде людей. Якщо ми з вами не будемо слідкувати за дотриманням карантинних обмежень, за дотриманням нескладних, ще раз кажу, правил життя в жовтій зоні, то ми отримаємо дуже складну наступну ситуацію. Тож, як туристи, так і місцеві мешканці у період масового цвітіння сакур мають дотримуватись протиепідемічних норм, щоб Закарпаття після напливу гостей не змінило карантинне забарвлення у червоний колір.